Всім привіт, слава Україні! Я на продажу скалошечка. 6 місяців був. Ціна десь така 600-500 доларів. Що когось буде цікавити, я номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Вже рівно з мамою. Кобилу спарували бімбо, думаємо, що жеребна, черво якесь вроді відпустило, думаємо, що буде жеребна. Шечка спокійна, ручна, йде до рук. Не вели.
старе. Так що якщо когось буде цікавити така лошечка, номер я залишу в описі, будете дзвонити, питати.